І розпочнемо ми з того, що російські пропагандисти почали своє традиційне виття та істерику в соцмережах, що нібито почався наступ Збройних сил України. Так звані воєнкори хором заявляють, що українська армія пішла в атаку одразу на кількох ділянках фронту. Говорять навіть про загрозу для Білгорода і буквально хвиля панічних повідомлень про прорив Збройних сил України на Донеччині, то про хімічну зброю Збройних сил України на Запорізькому напрямку. Та ознаки нового наступу на Херсонщині. Згодом воєнкори схаменулися і почали один за одним публікувати заспокійливі дописи. Мовляв, інформація не підтверджується і не все так однозначно. А от Міноборони РФ взагалі спростувало всі заяви про нібито прорив Збройних сил України.